Задля забезпечення комфортного навчання учнів, керівництво шкіл у Городівській громаді облаштувало ресурсні кімнати для дітей, які знаходяться на інклюзивному навчанні. Під час літніх канікул ми облаштували за кошти місцевого бюджету ресурсну кімнату для нашого навчального закладу. У кожному навчальному закладі має бути ресурсна кімната, якщо в ній займаються діти, які знаходяться на інклюзивному навчанні. У нас одна така дитина на інклюзивному навчанні, з нею займається асистент вчителя. Спеціально організований освітній простір дає змогу кожній дитині максимально розкрити освітній і особистісний потенціал та подолати бар'єри соціалізації. В нашому закладі, крім навчаються учні з особливими освітніми потребами. Для них у нас створені особливі умови для навчання. Є інклюзивно-ресурсна кімната для корекційних занять. Навчання у ресурсній кімнаті базується на індивідуальних потребах кожного учня, має на меті залучення дитини до освітнього процесу. Здобуття нових знань, освоєння нових навичок, формування правильних еталонів. Найкраще діти засвоюють в ігровій формі. Ресурсна кімната у нашому закладі створена для корекційних занять із дітками з особливими потребами. Тут ми проводимо корекційні заняття, маємо відповідне матеріальне забезпечення, маємо дидактичні різні матеріали, ігри для діток з особливими потребами. А якщо спостерігаємо діток, яким важко дається навчання, у яких є навчальні труднощі, то теж тут проводимо з ними заняття. Вчителі наголошують, у ігровій зоні ресурсної кімнати панує невимушена творча пізнавально-розважальна атмосфера. В такому середовищі найоптимальніше встановлювати та налагоджувати зв'язок педагога з учнями і дітей між собою.